Вихід на воду заборонено. Дерев'яні човни на воді, але не виходять в акваторію. Діти займаються ремонтом вітрильного оснащення. Чому та як необхідно обслуговувати судна, розповіли в Миколаївському обласному яхт-клубі. Шкоти, фали перевіряє на своєму судні Костянтин Гарнага. Судно без щогли, гіку та інших необхідних для виходу на воду елементів. Олексій та Дмитро в'яжуть вітрило до гротового з'єднання. Бажають один одному 7 футів під кілем на суші. Це вихованці місцевої вітрильної школи. Гертики підпалювати, щоб тут волосатого не було. Понятно? Так. Діма, він уже раз. З 12 до своїх 83 ловить вітер у вітрила Анатолій. Чоловік каже про закриту акваторію так. Плохо. Скучновато. Так що желательно було б пораніше, щоб закінчилось. На даний час діти, які у нас залишилися на Україні ще, дуже у нас багато праці є на березі. Це такі роботи, як там у нас є теоретична робота, робота з човнами, приводити їх до чинного стану, для того, щоб вони були в гарному, належному стані. Молодші виходили на човнах класу «Оптиміст» та «Лазер», старші – на більших судах. В кожного плавзасобу є свої особливості, розповідає один з організаторів міжнародних регат в місті Артем Ващеленко. Сьогодні ми розуміємо, що парусні дерев'яні човни мають бути на воді. Так, вони не можуть вийти в акваторію, але завдання сьогодні яхт-клубів, марін, яхтових стоянок – надати можливість власникам дерев'яних суден спустити їх на воду, щоб зберегти їх технічні характеристики. Робиться це за допомогою такого крану. Регат цього сезону не відбудеться, хоча планом, складеним до повномасштабного вторгнення росіян, вони передбачались щовихідних – і дорослі перегони, і юніорські. Олександр Гордієнко, Марія Савицька. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.